Доброго вечора, шановні глядачі, в ефірі телеканалу Миколаїв, програма «Точка зору депутата». Ми запросили до нашої студії голову Миколаївської обласної ради Вікторію Вікторівну Москаленко. Поговоримо сьогодні про результати 13-ї позачергової сесії Миколаївської обласної ради, яка відбулася 27 квітня. Будемо говорити про святкування 9 травня і сутички, які сталися в центрі Миколаєва. Про це все згодом протягом наступних 26 хвилин. Залишайтеся з нами. Доброго вечора, Вікторія Вікторівна. Доброго вечора. Розпочати сьогоднішній наш діалог я пропоную дійсно із певних результатів засідання 13-ї позачергової сесії Миколаївської обласної ради, яка відбулася 27 квітня. З того часу ми з вами не бачились і хотілося б іще раз повернутися до того, що все ж таки відбулося. Основне питання, яке розглянули депутати, було запропоновано головою обласної державної адміністрації Олексієм Савченком декілька питань. Основне з них стосувалося визнання Росії країною-агресором. Депутати прийняли для себе таке важливе рішення. Так, дійсно, ми з вами, на жаль, не бачили, тому що багато роботи, але все ж таки наші жителі Миколаївщини повинні знати з перших вуст про результати роботи сесії. Сесія була робоча, багато питань, більше 30 вирішено. І перше питання в порядку денного – це визнання Російської Федерації державою-агресором. Було багато і в пресі, і на телебаченні різних думок, але завжди необхідно дивитися на результат. Тому 44 депутата з 50 присутніх підтримали рішення колишньої каденції депутатів, які звернулися до Верховної Ради, звернулися до центральних органів влади про те, що дійсно Російська Федерація на території нашої держави здійснює агресивну політику. Можна сказати, це військові дії, це окупація. Тому це все прописано і в рішенні сесії. І я хочу подякувати всім депутатам, які підтримали порядку денному внесення головою АДА. І просто на той час багато було, можна сказати, навіть не політики, а просто якихось інсинуацій щодо цього питання. Питання вирішено, патріотична позиція висказана. І коли казали про те, що навіщо кожного разу приймати ці рішення, я хочу сказати, що дійсно потрібно, тому що це новий склад депутатів. І коли нам казали теж про те, що не треба політика, шановні, все одно депутатський корпус складений з політичних партій, і як ми цього не хотіли, можна хотіти мені особисто, щоб було менше політики, але все одно ми повинні також впливати і на регіональну політику, і на політику центрального органу влади. Тому рішення прийнято нашим корпусом, і зараз йдуть рішення по районним радам. Депутати Миколаївської обласної ради, готуючись до пленарного засідання 13-ї позачергової сесії, жваво обговорювали питання відкликання і припинення повноважень депутата Миколаївської обласної ради Миколи Скорого, який зневажливо поставився до державних символів і не відвідує пленарні засідання сесії, не відвідує засідання постійних комісій. Власне, тим він вносить деструктивну позицію. Ну, не тільки деструктивну позицію, він порушує норми закону України про статус депутата місцевих рад, тому що один з пунктів депутатської діяльності – це участь в сесіях, участь в постійних комісіях. Тому ця людина, не, по-перше, не приїжджає на ці заходи, по-друге, він вже не має змоги приїхати. Тому що на першому засіданні, нашому пленарному засіданні цього скликання, 3 грудня 2015 року, він, ми знаємо, не піднявся на гімн. І потім ще продовжив ту ганебну практику і сказав, що взагалі вважає, що це не його держава, взагалі Україна – це не та держава, де він повинен проживати. Тому я хочу сказати, що дійсно депутати прийняли рішення, теж більшістю голосів підтримано. Я, користуючись нагодою, хочу звернутися і до Миколи Скорого, тому що рішення є. Він на протязі місяця повинен скласти добровільно мандат депутата обласної ради. Я думаю, що 27 травня ми побачимо цю заяву, а якщо ні, то є процедура, на якій будемо наполягати, щоб вона була виконана. Відкликання. Так.
Знов-таки, ще одне питання, яке пропонувалося обласною державною адміністрацією і головою адміністрації, це звіт начальника державної екологічної інспекції в Миколаївській області пана Бабенка. Він так і не з'явився у сесійній залі, відповідно прийнято рішення про його звільнення. Так, ви знаєте, щодо Бабенка, ситуація складалась таким чином, що ми спочатку, депутати, аналізуючи свою діяльність, кажемо про те, що необхідно підняти рейтинг депутата для того, щоб депутат, тобто орган місцевого самоврядування, впливав на виконавчу владу, впливав на будь-які процеси, які здійснюються в області, так? На всі сфери управління, на громадське життя. Але коли питання стало по звіту Бабенка, то це територіальний орган виконавчої влади, який надав відповідь про те, що він не має законних підстав звітувати перед депутатами. Депутатів це обурило, тому що це було перекручування вимог закону. Він все ж таки має обов'язок звітувати перед депутатським корпусом відповідно до вимог закону, тому що він знаходиться на території області, він здійснює державну політику у сфері екології, захисту наших всіх і ландшафтних парків, і, тобто він впливає сьогодні на екологічну ситуацію. Але, на жаль, вплив іде тільки негативний. Тобто він не охороняє сьогодні ті, не здійснює ті заходи, які необхідно здійснювати начальник екологічної інспекції. Тому він не предоставив звіти, тому що він сказав, що звітує до міністра, так, дійсно, але ми все одно маємо право заслухати інформацію про його діяльність. Так як з його боку було, можна сказати, відкрите ігнорування депутатського корпусу, було винесено рішення про те, щоб звернутися терміново до міністра екології про його звільнення. Більш того, є і порушені кримінальні справи по факту, по корупційним фактам. Це теж зазначено в рішенні. Тому я сподіваюся, що буде зворотній зв'язок, що рішення сесії буде виконано, тому що дійсно людина більше 20 років знаходиться на посаді. А ви знаєте ситуацію екологічних катастроф і взагалі прогресу і процесу діяльності ми ніякого не побачили. На комісіях, на президії обласної ради, готуючись до позачергового засідання сесії, депутати обговорювали питання створення нового комунального підприємства. Власне, це стосується міжнародного аеропорту Миколаїв. На базі Агенції розвитку Миколаївської області створено комунальне підприємство «Миколаївський міжнародний аеропорт». А що буде із тим колишнім підприємством? Що буде із матеріально-технічною базою? Яким чином буде воно здійснюватись передача? І борги, які залишились за комунальним підприємством «Міжнародний аеропорт Миколаїв»? Всі ці питання були обговорені на постійних комісіях, і такі питання і задавали ми, і я особисто представникам виконавчої влади, як органу управління. Хочу сказати дві важливі тези. По-перше, ми самі прийняли рішення в тому році про те, щоб ОДА, обласна державна адміністрація, запропонувала розвиток комунального підприємства «Миколаївський аеропорт». Визначилась зі стратегією і сказала і дала відповідь нам всім, громаді, чи потрібен нам аеропорт, чи ні. Що робити з земельної ділянки, на якій розташований, що робити з тими, як правильно ви зазначили, матеріально-технічними базою, яка ще залишилась, яку ще не до кінця знищили. Тому було питання, це неодноразово піднімалось, тому що орган управління повинен був запропонувати розвиток. І орган управління вирішив, після, я так розумію, своїх же там якихось аналізів і перспектив розвитку цього закладу, вирішив, що дійсно аеропорт Миколаїв і Миколаївській області повинен бути. Інша справа, коли він буде відремонтований, коли він буде виконувати своє цільове призначення, а саме це здійснення рейсів і, скажімо так, тобто свої функціональні обов'язки. Так. На всі ці питання ми знаходили відповіді. Щодо майна, то я вам скажу так, що все майно – це власність територіальної громади Миколаївської області.
все майно – це власність громади в особі обласної ради. Орган управління, обласна адміністрація, має на балансі це майно шляхом балансоутримувача – це КП, будь-яке комунальне підприємство. Да? По акту приймання передачі передали те майно, яке сьогодні не під арештом, яке можна сьогодні передавати, це те, що нам відомо. По-друге, щодо боргів, ми отримали відповідь, що ті борги, які дійсно підтверджені судовими рішеннями, ті борги, а саме це заробітна плата і перед людьми, які пропрацювали і мають право на виплати, вони будуть погашені, буде складений графік. Тому ці питання були відображені і в рішеннях президії, і в рішенні постійної комісії профільної ЖКХ. З нашого боку це буде здійснюватися контроль над тим, щоб дійсно ті заперечення, які були висказані депутатами при затвердженні все ж таки програми розвитку аеропорту, щоб вони контролювалися. Програма розвитку аеропорту була дуже жваво обговорювалась, тому що дійсно тут, знаєте, як стільки років аеропорт був нікому не потрібний. Але багато про нього казали, що він повинен бути, що не повинен бути. Але ми бачимо приклад Херсонської області, і вони молодці, тому що вони вклали гроші державного фонду, вони вкладають і свої обласні кошти. І сьогодні всі, хто користується послугами Херсонського аеропорту, кажуть, а чому наша влада не робить аеропорт тут? Тому моя позиція, що аеропорт повинен бути, так як історично він був в Миколаївській області. І я знаю, що є багато і тих людей, які і в авіації, можна сказати, професіонали, і в, взагалі і в рейсах, як це... Ну, тобто, в авіації, не тільки, розвитку, да, сполучені. Мають свою, скажімо, думку, да, мають авторитет. Вони казали про те, що все ж таки, незважаючи на критику, незважаючи на якісь побоювання, що це може бути просто тільки рішення і все, а що проблема буде знайти навантаження на аеропорт. Ну, от виділено 50 мільйонів гривень рішенням депутатського корпусу обласної ради. Це статутний капітал для новоствореного підприємства, а за програмою передбачається 742 мільйони гривень. Ну, значна сума коштів. І знову таки, під час розгляду цього питання говорили про те, що вже від серпня поточного року новостворене підприємство має запрацювати і мають розпочати польоти нові рейси. Я хочу сказати щодо програми. Програма передбачена на декілька років. Да? Це програма розвитку аеропорту взагалі. Тобто на цьому році, я так розумію, що відповідно до цієї програми ми з вами вийдемо тільки на якусь нульову позицію. Да. Це приведення посадочної... Зльотно-посадкової смуги. Смуги до відповідних вимог. Це отримання сертифікації. І після цього, після цих виділених коштів 50 мільйонів гривень, ми маємо право вже бути враховані в державних програмах розвитку аеропорту. Я побачила перед цим, що міста обласного значення в Україні, навіть не тільки мільйонники міста, які мають аеропорти, вже зрозуміли, що якщо правильно поставити це питання і правильно організувати роботу, то це може бути прибутково. Тому що зараз питання щодо якості послуг і щодо вартості послуг, ми знаємо, має новий відлік, і міністр інфраструктури, якщо побачити його діяльність, то якраз він за те, щоб ці послуги по авіаперевезенню були доступні людям. Зрозуміло, що поки що це скептично сприймається, тому що, але в Європі ці рейси коштують, і вони, можна сказати, по кишені кожному громадянину, і він може собі обирати, чи авіаперевезення, чи це транспортне сполучення, автобус, чи це потяг. Тобто є можливість обирати. Я думаю, що ми до цього прийдемо обов'язково. Я впевнена в тому, що депутатський корпус буде контролювати. І є у нас відлік, це серпень місяць. Ми на комісіях ЖКХ і профільних будемо кожного місяця збиратися для того, щоб розуміти, на якій стадії цей процес. Але не можна не дати шанс розвитку аеропорту.
Під час сесії відбувся розподіл вільних залишків на суму понад 190 мільйонів гривень. На що виділено кошти? У мене є розподіл залишків, і 50 мільйонів ми зазначили, що це розвиток аеропорту. Це 50 мільйонів – це перші такі, скажімо так, заходи щодо приведення того майна, яке є, щоб воно мало цільове призначення – аеропорт. У функціональний вигляд. Так, функціональний вигляд, і далі подання заявок на державну програму аеропорт. Тому що в тому році, коли у нас не було цих 50 мільйонів, і коли ми їх виділили на дороги, я зверталася до міністра інфраструктури. Я особисто, якраз влітку, коли у нас і було з виконавчою владою проблема, я давала заявку, що давайте наш аеропорт державну програму. Мені була відповідь надана, що нема у нас ні сертифікатів, тобто, по суті, комунальне підприємство, аеропорт не ма, ну, тільки назва. Тобто функціоналу аеропорт не мало. Тому про ці 50 мільйонів я сказала. Медицина. Далі було виділено кошти на медицину. На жаль, не те, що планувалось, але все ж таки я хотіла б зауважити, що на початку року ми розпочали аналіз діяльності комунальних закладів медичних. І один із цих закладів – це онкодиспансер. Зрозуміло, що сьогодні кожного жителя області, на жаль, хвилює ця проблема, тому що онкозахворювання мають… Тільки збільшуються. Так, да, вони збільшуються, тому люди зверталися і до мене в приймальню, і до депутатів по округам. І постійно ми знаємо проблему щодо безоплатних ліків. Тому ми були на виїзному засіданні комісії в онкодиспансері. На жаль, мені сьогодні від людей надходять скарги про те, що не покращилось обслуговування. Я хочу, користуючись нагодою, звернутися до жителів щодо проблемних питань в онкодиспансері. Звертайтеся до моєї приймальні. Будемо вирішувати цю проблему, будемо контролювати, будемо звертати увагу керівництва і онкодиспансеру, і управління охорони здоров'я в області, що не можна так виділяти кошти, ми виділяємо кошти, а контроль за ними, по суті, не здійснюється. Тому я хотіла б зазначити, що на цій сесії було виділено 3 мільйони гривень на придбання хіміотерапевтичних радіофармпрепаратів та препаратів супроводу для лікування онкохворих в онкодиспансері. Щоб громадяни і наші люди про це знали. 3 мільйони гривень виділено на ці безоплатні ліки. Також 400 тисяч виділено на придбання онкомаркерів. Це те, що сьогодні була мінімальна потреба по заявкам головного лікаря закладу. Також 5 мільйонів 100 виділено на придбання цифрового мамографу. Це проблема, ми знаємо, що… Теж проблема, актуальна сьогодні. Так, актуальна і теж, на жаль, відсоток захворювання саме по цій жіночій хворобі зростає. І я думаю, що цей мамограф, я сподіваюся, що управління охорони здоров'я проведе вчасно тендер, що ми його придбаємо і наші жінки зможуть користуватися їм, даби це захворювання виявляти на ранніх стадіях. Також виділено 2 мільйони гривень, це з обласного бюджету, на придбання ліків хворих на цукровий та нецукровий діабет. Також виділено з обласного бюджету 1 мільйон гривень на придбання лікарського препарату «Металізе». Це лікарський препарат, який, можна сказати, рятує людей від інфарктів, який знаходиться в швидких в каретах швидкої допомоги. Так, і я знаю, що дійсно він надається безоплатно. Мені б хотілося це вірити, але він дійсно рятує людей, тому що навіть якщо такий стан інфаркту, якщо вчасно цей препарат надати допомогу ним, то людина має всі шанси вижити після інфаркту. Також ми знаємо, що на департамент освіти виділено більше 40 мільйонів гривень.
Але 18 мільйонів – це розподіл державної субвенції, і 20 мільйонів – це за рахунок обласного бюджету. Що по департаменту освіти? Значить, це і співфінансування по шкільним автобусам, це і підтримка опорних шкіл, це і підтримка і фінансування заробітних плат тих категорій працівників закладів освіти, які не фінансуються з державної субвенції. Тобто ми знаємо, що сьогодні по закону ми фінансуємо з державного бюджету тільки педагогічний склад. Тому ці кошти виділяються і також треба зазначити, що і на управління культури облдержадміністрації виділено кошти, у тому числі на обладнання для нашого обласного будинку культури, це фінансування нової апаратури звукової. Тобто все по суті виділялося по потребам розпорядників коштів. Стосовно медичної теми, під час постійних комісій обласної ради депутати порушують питання створення медичних округів. На цьому тижні, зокрема, під час розширеної президії буде обговорюватись дане питання. Як ви вважаєте, як голова обласної ради, як людина, для нашого регіону на сьогоднішній день 4 медичні округи достатньо? Ви, депутатський корпус, звернулись до влади вище, яка стоїть у до центральної влади з тим, щоб поки що не реалізовувати дану Реформу. реформу в нашому регіоні, так вона сьогодні на часі чи не на часі? Ви знаєте, я казала вже на одній з наших передач, що треба давати фахову відповідь для того, щоб люди розуміли, що це не просто популізм, що це не просто ми хочемо, не хочемо, нам подобається, не подобається, а це фахова відповідь з урахуванням тих вимог закону, які є. Так, ми звернулися і 17 травня у нас відбудеться президія обласної ради з залученням і всіх районів, залученням кожного головного лікаря, який у нас є в районах. Тобто питання у мене на контролі. У нас була і пропозиція провести сесію, але для того, щоб розуміти, як ми можемо вплинути на створення госпітальних округів більше ніж 4, нам необхідно вивчити законодавчу базу. Тому що, на жаль, сьогодні, крім просто нас це не влаштовує, ми не зрозуміли, а що саме госпітальний округ, що мається на увазі створення госпітального округу, які там послуги будуть надаватися. Тому що я скажу вам так, що вже декілька областей теж були проти такого розподілу, який, ну, як кажуть, був нав'язаний, Ну, запропонований в Києві. запропонований в Києві, але і Херсонська область, і я знаю, Одеська область. Ми зараз вивчаємо їх кількість громадян, кількість населення, їх шляхи з'єднання кожного госпітального округу. Я думаю, що більш фахову відповідь, на що ми врешті-решт вийдемо, на яку кількість госпітальних округів, я можу вам надати після розширеної президії, тому що сама хочу вивчити цю тему досконально, тому що це охорона здоров'я наших жителів, це охорона здоров'я наших дітей і всіх, кого стосується питання охорони здоров'я. Я думаю, що воно по суті стоїть першим у нас, але реформа триває, і ми не можемо теж бути, скажімо так, Позаду. гальмувати реформу. Так, ми сказали, що нема автошляхів, це негатив. Але якщо брати законодавчу базу, то госпітальні округи вони не сьогодні будуть створюватися. Їх планується введення в дію 18-19 рік. Тому і ми знаємо, що планується ремонт автошляхів, і ті автошляхи, які сьогодні є на рівні області і району, вони будуть передаватися всі в район, всі в громади. Тобто тут пов'язані декілька позицій, що і автошляхи можуть бути ремонтуватися місцевою владою. Тобто реформа повинна бути так продумана, щоб ми змогли і те питання вирішити, і інше. Тобто закрити два питання, щоб не було проблем для людей. І ми це хочемо вивчити. Запрошені також гість з Києва,
Це Юрій Ганущак. Юрій Ганущак, який сьогодні є професіоналом взагалі по сфері децентралізації. Тому ми запросили і голів райрад, і головних лікарів, і керівництва області, виконавчої влади. Я думаю, що буде жвава президія, і ми врешті-решт ми зробимо громадське обговорення, ми зробимо відкрите обговорення, і люди будуть розуміти, що влада цим цікавиться, що дійсно ми за це хвилюємося і зрозуміємо, що ми зможемо зробити на своєму рівні. Вікторія Вікторівна, 9 травня під час святкування річниці Великої перемоги сталися сутички в обласному центрі між двома представниками двох громадських організацій. Це громадська організація ветеранів Афганістану і громадська організація ветеранів АТО. Ваша позиція як керівника, як голови обласної ради, як представника великого депутатського корпусу? Моя позиція чітка і послідовна. Перше, ми знаємо всіх представників громадської організації воїнів-інтернаціоналістів Афганістану, але хочу зазначити, що ніхто не давав права знущатися над ветеранами АТО. Ніхто не давав права, вибачте, розпускати руки і затівати в центрі міста, дійсно, в день перемоги і день примирення, бійку. І я аналізувала позицію цю, і я бачила, хто цю бійку затіяв. Так, це зробили воїни-інтернаціоналісти, там, чи її голова Соловей. Тому, на жаль, всі інші дії, всі інші події, які були 10 травня, там, як казали, напад на офіс, і ми знаємо, що ще були хуліганські дії щодо деяких хлопців, і там були побиття, продовжувалось. Це вже наслідок того, що відбулося 9 травня. Хочу сказати свою позицію. Я молода людина, і можу так сказати, що історія, ми забуваємо про історію, але ні. 9 травня – це День перемоги, це повага до ветеранів Другої світової війни. І, вибачте, шабаш робить якийсь. І казати, що хтось не поважає з проукраїнських сил історію тих часів, я вважаю, що це ганьба. Це неправда. Тому що якщо звернути увагу на те, як сьогоднішня влада відноситься до ветеранів, саме до ветеранів, розумієте? Не просто до тих, хто запровокований, хто проплачений і все інше. Ми не кажемо вже про якийсь полк, оці ходи, навіщо вони? Сьогодні є ветерани, які, їх небагато залишилося живих. Я взяла сьогодні інформацію про те, що вперше в історії обласної ради ми фінансуємо і даємо допомогу ветерану війни у розмірі, по кінцю року це буде 10 тисяч гривень. Це є повага. Це повага, коли ти приїдеш, завітаєш до цієї людини. А робити якусь ходу, ви знаєте, я скажу чесно, це моя позиція, що нема такої необхідності, шановні. Треба поважати сьогодні історію, але й поважати закони України. Тому що ми живемо в Україні. Ми не живемо в Радянському Союзі, ми не живемо в Афганістані, ми живемо в Україні. Тому тут моя позиція, можна сказати, як патріота, вона може комусь подобатися, комусь ні. Я вважаю, що необхідно розібратися з тим. І питання щодо фінансування громадських організацій, це вже друге. Це вже друге, ми з цим розберемося, це не є проблема. Ми знаємо, що ми фінансуємо сьогодні і ветеранів АТО, і фінансуємо і ветеранів війни, і чорнобильців, і афганців. Фінансування цих, до речі, програм було ще з 2004 року запроваджено. Тому не ми це, як скажімо так, запровадили, не ми в цьому новачки, але є повага до подій Другої світової війни, це трагедія. Ми повинні в цей день шанувати ті жертви, які були принесені, а не робити розборки і сутички. І ті патріоти, які йдуть з прапором України, я віддаю перевагу їм.
Тому що вони сьогодні борються за незалежну Україну. А ви, шановні, виконуйте закони України. Якщо це мирна хода, то будь ласка, без будь-яких прапорів, які сьогодні заборонені законом про декомунізацію. Тому я взагалі була дуже в розпачі від дій афганської організації, чесно кажучи, тому що їх ходу було проведено без будь-яких провокацій. На їх заходи виділено з обласного бюджету були кошти. І ми поважали військовий борг і ті ж жертви тієї війни. І все керівництво області, ми пройшли з ними ходу, і були задіяні і військові там, і БТРи. Тобто було на вищому рівні день виводу військ з Афганістану був проведений на вищому рівні. І була виказана пошана, повага. Тому я думаю, що з боку нашого не було ніякої неповаги. Але робити бійку в центрі міста, неважливо, провокація, не провокація, це не є обличчям голови громадської організації. Це не є, це вже мінус і це вже нуль. Тепер з цим розбираються правоохоронні органи. Буде поставлено крапку в цій історії. Так, я вважаю, що все ж таки правоохоронні органи повинні проаналізувати, чому так сталося, і повинні відреагувати. А ми зі свого боку, будуть звернення на нас, ми проведемо засідання комісії. Я все ж таки радію, що сьогодні питання, це вже знято в плані бійки, в плані якихось розборок, знайдено примирення, примирення, тому що цього не повинно бути, тому що є ще громади, є люди, є ті, хто можуть, ми знаємо з вами глибину цих подій, але громада області, вона спостерігає і думає, що це розхитування ситуації, такого не повинно бути, повинно все вирішуватися все ж таки в правовому полі. Тому я знаю позицію сьогодні громадської організації ветеранів АТО, що вони прийняли переговорний процес, провели. Я знаю, що був і перший заступник голови АДА на цих переговорах. Тому на сьогоднішній день, я так розумію, що... Але висновки ми повинні зробити. І висновки повинні зробити і правоохоронні органи, для того, щоб запобігати цим проблемам зразу ж, як вона виникла. Тому що 10 травня це було відповідь на те, що не було вирішення питання по суті 9 травня. Дякую за те, що були в нашій студії. Нагадую, ми спілкувалися з головою Миколаївської обласної ради Вікторією Москаленко. До зустрічі в ефірі. Всього найкращого.